Люди, слава Ісусу, мир вам. Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Але також хочу нагадати і сказати вам радісну звістку, щоб люди могли спастися від будучого Божого гніву, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань пекла. Тому що Бог є святий і справедливий, а всі люди грішні. І ми всі заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не відкупиться ніякими грошима. Якщо бути чесними самим собою, подивитися своє життя, слова, думки, діла, бажання, ми побачимо багато лукавства, обману і зла. Чи нема, є хіба людина така, яка ніколи не говорила неправди, не гнівалась, не заздрила? Ми всі грішні. І прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом. Но радісна новина, що Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішникам. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас примирити із собою. Господь Ісус Христос, Він помер на Христі за наші гріхи. Він є святий і справедливий, Він є безгрішний. Він розплатився за людей, проливши святу невинну кров, і Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, і Він є живий. І сьогодні спасає людей. Але для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Кожен, хто покається у своїх гріхах,